Дорогі друзі, бажаю вам світла в вашому житті і в ваших долях. Коли вийдете до світла, то ви є людиною. Той, хто несе світло, той веде за собою людство. Бо він хоче вивести його до світла з темноти. Той, хто несе світло, освітлює усе навкруги. Давайте вірити в те, що ми переможемо. І не дозволяти нас позбавляти світла і перетворювати країну у темінь і наші душі у темінь. Борітеся, ідіть до світла, несіть самі його у собі і освітлюйте інші життя, інші долі, свої душі, бо в них є вічне світло. І не можна позбавити вашу душу його без вашого дозволу на це. А ви не маєте дозволяти це іншим людям, іншим системам і тим більше нелюдям. Зі святами вас! Вірте у дива. Відчуйте світло всередині.